3-й полк сил спеціальних операцій. Хочу привітати окремо, побажати всім військовослужбовцям міцного здоров'я. Нехай всі плани обов'язково збудуться. Дякую за те, що робите неможливе. Дякую те, що змушуєте гордитися сучасними українськими героями. Бажаю вам завжди наснаги і натхнення. Нехай ваша робота буде яскравою пригодою, безпечною, ефективною. Дякуємо вам за всі місії, за кожне збережене життя. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпних сил. Ми бажаємо, аби ви повертались з усіх ваших місій живими і неушкодженими і наносили якомога більше ураження ворогу. Особливо вітаємо 3-й полк, тому що ви і є справжній рок-н-рол. Величезне спасибі за вашу працю, за те, що ви робите, за захист. Вітаємо бійців 3-го полку імені Святослава Хороброго з Днем ССО. Любимо, віримо, завжди поруч. Твори, Господи, многая літа. Дай Боже.